6 липня у нас Івана Купала, Купальський річний собор, і пройде в сквері Бабаєва, початок о 18:00. Організовує управління культури. Всіх запрошую. В суботу, площа Незалежності, з 10:00, в тому числі пройде перший сімейний фестиваль «Кремінь Фемілі Дей». Ми теж всіх запрошуємо, особливо з дітьми, взяти участь, подивитися, там будуть ярмарки і мастер-класи, тому дозвілля на цьому тижні буде організовано.